Мої вітання. Перші новини п'ятниці. Далі у випуску. У Сумах сьогодні відбудеться позачергова сесія міськради по формулі Штайнмайєра. Міський голова Олександр Лисенко підписав розпорядження про скликання позачергової сесії. У порядку денному одне питання – про звернення до президента України та Верховної Ради щодо недопущення капітуляції, небезпеку якої депутати вбачають в здійсненні так званої формули Штайнмайєра, яка передбачає проведення виборів на окупованих територіях Донецької та Луганської областей, а також відведення військ. Заплановане засідання сесії сьогодні на 11 годину. На Сумщині утворилась нова об'єднана територіальна громада. Охтирська ОТГ є четвертою у Сумській області, створеною навколо міста обласного значення. До неї увійшли місто Охтирка та села Велике Озеро, Залужани, Козятин, Пристань, Стара Іванівка, Будне, Климентове, Піски, Поділ та Сосонка. До складу об'єднаної територіальної громади тепер входять власне місто Охтирка та 10 сусідніх сіл, які раніше входили як до складу Старої Охтирської міської ради, так і до складу Старої Іванівської сільської ради, яка добровільно приєдналася до міста Охтирка. Загальне населення нового утворення, нового органу місцевого самоврядування складатиме майже 49 тисяч осіб. Процес створення цієї об'єднаної територіальної громади розпочався ще 2015 року. І все ж таки вийшов на фінішну пряму вже у липні-серпні цього року, нарешті. Відповідно до змін до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, які були прийняті минулого 2018 року, Охтирська об'єднана територіальна громада створюється без проведення виборів депутатів чи голови об'єднаної територіальної громади. Вибори депутатів і голови до цієї об'єднаної територіальної громади вже будуть здійснені разом з черговими виборами всіх органів місцевого самоврядування України, оскільки місто Охтирка є містом обласного значення. Якщо казати про інші подібні громади, то Охтирка стала четвертою об'єднаною територіальною громадою подібного типу в Сумській області. Першими трьома була Шостка, Суми і Конотоп. Після створення Охтирської міської ОТГ на Сумщині працюватимуть 37 об'єднаних громад, а ще дві громади – Путильська та Тернівська – чекають на призначення перших виборів. 11 учнів Конотопського вищого училища номер 4 потрапили у лікарню з діагнозом гостра кишкова інфекція. Всі вони госпіталізовані в інфекційне відділення Конотопської ЦРЛ. Ще 10 дітей перебувають під наглядом лікарів вдома. Одна лише дитина середнього стану тяжкості, була підвищення температури, всі інші задовільні. Сьогодні вже 6 із них виписалися, поїхали за місцем проживання. Ці діти, які поїхали, буде передано за місцем проживання, щоб їх наглядали. Як розповів директор училища Олександр Федченко, перед пригодою учні разом вживали продукти, куплені в одному з магазинів поблизу гуртожитка. Всі вони мешкають в гуртожитку на одному поверху, вийшли на двір, там у нас є ларьки, де вони можуть придбати всякі продукти такого. Ну, вони отам от сказали, що це була одна компанія, вони там щось з'їли, потім повернулися. У Конотопі сьогодні працюватиме моя колега Євгенія Токарєва. Більше інформації від неї у наступних випусках новин. Порушення в роботі навчальних закладів знайшли працівники Держпраці. Про результати перевірок закладів загального користування розказав у програмі «Тема дня» Владислав Бойко, начальник відділу нагляду в будівництві, котлонагляді, на транспорті та зв'язку управління Держпраці у Сумській області. Типове порушення по школам – це було відсутнє там, де більше 50 працюючих, а ну, в процентах 80 школ в місті Суми, більше, ніж 50 працюючих, то там повинна бути окрема посада інженера з охорони праці. Цієї посади не було, але на даний момент це питання вирішується, вже почали вводити окремі посади. Якщо брати кухні, то там виробниче, тобто є виробниче обладнання, виробничі плити. Ці кухарі, вони працюють на обладнанні, яке підключено до 380, допустимо, вольт. Там повинна бути друга група з електробезпеки. Ну, немає там практично ні в кого цієї групи. Тобто вони повинні там проходити спеціальне, опять же, спеціальне навчання і мати другу групу. З інструктажами теж, як звикли
проводяться раз у 6 місяців, а для робіт підвищеної небезпеки, допустимо, там, де кухарі, там, де, може, якась топочна є, то кочегари якісь є, то це роботи з підвищеною небезпекою. Там повинні проводитися не рідше, ніж раз у 3 місяці. Сьогодні стартує благодійний тихий аукціон на підтримку галереї «Наша» на Псільській. Гроші, які планують зібрати, підуть на ремонт приміщення, яке знаходиться у підвалі костелу. Про це розповів куратор галереї Антон Дубаділов у Сумському прес-клубі. За його словами, аби зробити ремонт, потрібно близько 100 тисяч гривень. На аукціоні у галереї «Наша» та у бюро арті продаватимуть живопис, графіку, художню фотографію та скульптури. Це твори 32 українських та польських митців. Всього 42 лоти. Зараз, на жаль, галерея працює в обмеженому доступі, бо проникнення вологи у підвальне приміщення унеможливлює виставляти мистецтво, твори мистецтва. І тому ми пішли на такий крок, започаткували проєкт. Галерея потребує підтримки. Художники йдуть нам на поступки, і ціни на аукціоні будуть нижче, дешевше. Тобто доступні ціни, і сумчани можуть купити картини, придбати авторський твір досить за помірну ціну. До 10 тисяч гривень – крок 500 гривень, а свише – 1000 гривень. Все це, якщо ви зайдете на нашу сторінку в Фейсбуці, хоч на бюро арт, хоч на галерею «Наша», там є такі події, все це досить досконало описано. А якщо ви зареєструєтесь, то ми вам надішлемо файл з повним переліком із зображенням робіт і правила проведення аукціону. Гроші, які будуть отримані від продажу робіт, розподіляються наступним чином. 60% йде на потреби галереї, 30% – це йде автору роботи, бо вони використовують матеріали, особливо там скульптори, це досить дорого. І 10% йде на організацію проведення аукціону. Аукціон триватиме до 17 жовтня. Непродані роботи планують виставити 18-го у бюро арті, розповів Вадим Дубаділов. Нагадаю, галерея працює з 2012 року. За цей час у ній провели близько 50 виставок. У чемпіонаті України серед жіночих команд Суперліги тенісістки з Сум-ДУ «Грація» вчора святкували 3 перемоги над командами «Аделаїда-2» з Херсону, «Дніпровською Дніпрянкою» та «Роксоланою» з Рогатину з однаковим рахунком 3-0. Після 6 ігор сумчанки мають в активі 11 очок і посідають 2 місце у турнірній таблиці. У чоловіків Сумська тенісна академія святкувала 2 перемоги у 3 матчах, Сум-ДУ програла 3 гри. Академіки перемогли чернігівське ПАС-Авто з рахунком 3-2 і Полтен-ПУ з Полтави 3-0 та програли з рахунком іншому полтавському клубу ТТ-Тім. Сум-ДУ з рахунком 0-3 поступився Фортуні з Києва та Львівській політехніці із рахунком 2-3 Харківському Омісу. В турнірній таблиці тенісна академія з 11 очками посідає 3 місце, Сум-ДУ з 7 – 9. Наразі поки все. Зустрінемось за півгодини. Ну а ранок бадьорим роблять для вас наші ведучі програми «На часі ранок». Не перемикайте.